Дуже добрі! Ви молоді, ладні, мужні, пожилі, пушечки, хай! Marcina, cym, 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 cym. Jestem ładna dziewczyna, rym, cym, cym, cym. Poszła Magda do mlyna, rym, cym, cym. Napotkała Marcina, tara. Дякуємо! Є ще chcemy! Сушеный хлеб и неделя гостей у нас. Коли ласка, берите, что не соромитесь, угощайтесь. Но наша рагитка, господынка Солович, целую неделю пироги пекла. Сьогодні буде свято, бо бачу, з'їхалося людей багато. Подаем